У Макіївці фаєр-шоу з підірваного БК до російських градів. У Ясинуватій вже більше нікуди не рушать ворожі потяги. Росіяни скавчать про вкрай складну ситуацію під Кліщівкою, що біля Бахмуту. А українське командування відверто каже, що питання найманців з Вагнера вже остаточно для них закрите. Про запеклі бої у донецьких лісопосадках, ворожі танки, які бачили Сталіна, нове поповнення обмінного фонду і розповіді від артилеристів Магори, які розраховують закрити тему Росії на найближчі 100 років. Події 497-го дня Великої війни із ворогом у матеріалі Олексія Пасака. Вогонь до неба. Тимчасово окупована Макіївка зустріла максимально потужну бавовну. Напевно, найбільшу ще від часів Хаймарс-прориву Макіївського джерельця в будівлі місцевого ПТУ, де у новорічну ніч зібралися сотні мобілізованих росіян. Тепер черга за складами ворожого боєкомплекту. Як повідомляють небайдужі містяни, ворог зосередив величезну кількість снарядів, найбільше до реактивних систем залпового вогню «Град». Після точкового влучання детонація російського залізяча тривала кілька годин. Це пізд, якийсь опять походу. Що стріляють? Взривається там щось ще. Вот воно що. Здебільшого про постраждалі вікна і про поранених внаслідок цього цивільних розповідають тепер самі ж загарбники. Але чомусь сором'язливо не кажуть про підрив боєкомплекту, який розмістили просто неподалік житлової забудови. У ворога менше засобів ведення війни, а ще у московитів укотре страждає логістика і знову прильоти. Тепер в Ясинувату, де розташована найбільша залізнична розв'язка на тимчасово окупованій території Сходу України. От Ясинувата, прямо по станції залізнодорожної. ЗСУ втілюють усі кроки для деокупації поступово, адже доводиться долати чималі перепони. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, ворог організував складну систему укріплень. Подекуди смуги перешкод сягають 40 кілометрів. Територія надзвичайно щільно замінована. Але що далі, то старішу техніку росіяни переганяють на фронт. І десь у Воронезькій області можна спостерігати історичну реконструкцію. Древні, як кашка мамонт. Т-55. Видишь, закончились танки, свежие. Старю буду. Ну, что-то свежее. Это вообще, да какой посвежее, просто покрасили в какой-то непонятный цвет. Стара чи нова, технікою має хтось керувати. В Генштабі зауважили, Кремль хоче сформувати додаткові 20 дивізій, а це від сотні до 400 тисяч окупантів. Але на тлі проблеми з мобілізацією і заколоту вагнерівців реалізувати такий план буде доволі складно. Та й загалом питання найманців із Вагнера можна вважати закритим. Про це в інтерв'ю ABC News заявив командувач сухопутних військ ЗСУ. На нашу ситуацію це ніякі чином не вплине, тому що зараз у нас немає Вагнеру. Він відійшов ще більше місяця тому. Ну, тому цей його заколот, він ніяким чином не вплинув на хід бойових дій. А як він вплине на події в Росії? Якщо воно вплинуло і там стало б гірше, нам би було б краще. It doesn't matter for me. I think the history of Wagner will be closed, will be finished. You think Wagner is finished? Yeah. А питання із Бахмутом, вочевидь, не завершене. І його повернення – питання часу та зусиль. Переконане і військове командування, і наші захисники. І рух на флангах довкола міста не зупиняється. Ворожі пропагандисти волають про втечу росіян із Кліщіївки. Український генштаб мовчить. Українські захисники продовжують роботу. І знову поповнюють обмінний фонд. Прямо йде. Прямо йде. Прямо. Пішов прямо. Пішов, давай, ходи. Ми його викупили. Іди прямо, я сказав. Давай, прямо йди. Йди, я тебе обіцяю. Здайся нормально в плен, не приб'ю нас. Контроль. Вилазь, сука. Жить будеш,
на вилай, жить будеш. Єврей, вийди на зв'язок на білого. Гранату на. Не хочу влазити, гранату. Простріл, простріл. Дружище, вийдеш. Вийдеш, будеш жити. Здавайся, виходіть. Туди пішов, обійшов, швидко. Виходи. Оружие выкинул. Раздевай, снимай броник. Стоп. Мы же пообещали, жить будете. Слово дали. Сколько вас там? Двое. Двое? Еще кто-то есть? Все, лягли мордой в пол. Лягли. Документы. Документы. Контролем блиндажи. Все, защищайте. І поки ворожі позиції зачищають штурмові підрозділи ЗСУ, про їх підтримку розповідають боги війни. Артилерійська обслуга 47-ї бригади працює на американській самохідній установці «Паладін» і коротко порівнює її з радянськими аналогами. Цитата: «Ця машина зроблена для людей, тож рух до перемоги стає дещо легшим, надто коли знаєш, хто на тебе розраховує». Ми розуміємо, що від нашої роботи залежить життя хлопців в піхоті, тобто ми їх підтримка. І коли ми розуміємо, що треба зараз дати вогню для них, це надає сил, бо без нашої підтримки буде ще важче. І ми так не солодко. Ми це усвідомлюємо, працюємо на грані наших можливостей, робимо все по максимуму, щоб їх підтримати, щоб все пройшло якомога краще. Просто навалюємо без зупинки, бо треба працювати, треба вже, треба закінчити цю війну, закрити це питання з цими проблемами на найближчі 100 років, я думаю. Олексій Пасак, 5 канал. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроєкти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть та напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Ну і повертаємося до подій у Шевченківському райсуді Києва. Адвокат обвинуваченого Ігоря Гуменюка Олександр Свиридовський звинуватив прокурора та суд у тому, що сталося. Про це він повідомив телеканалу Ukraine World News. За словами адвоката, Ігор Гуменюк міг піти на відчайдушний крок, підрив через пригнічений стан, оскільки вже 8-й рік поспіль сидів у СІЗО без оголошення вироку. Адвокат додав, що Гуменюк хотів піти на фронт під час повномасштабного вторгнення. Якщо це дійсно він вчинив такі дії, то я вважаю, що велика частка вини в цьому лежить на суді, на прокурорі, які 8 років постійно звертаються, а суд продовжує тримання його під вартою. Хоча він неодноразово звертався з заявами про те, що хоче приймати участь у бойових діях. Тобто він хотів мобілізуватися, воювати, захищати нашу батьківщину. Але суд постійно продовжує це тримання під вартою. До речі, Європейський суд з прав людини виніс рішення по тій же справі, але за заявою Крайняка, де встановив, що саме цей суд порушив вимоги пунктів 3, 4, 5 статті 5 Конвенції про захист прав людини.